Сьогодні у Кривому Розі присягнули на вірність народові України понад 160 майбутніх правоохоронців. Це першокурсники Донецького державного університету внутрішніх справ. З дитинства ще така мрія сталася, коли я побачив по телевізору роботу саму поліцейських. Ця служба, вона мені дуже сподобалась, тому що вона в суспільстві вважається благородною. Це моє покликання. Я завжди розуміла, що я горю цим, і мені подобається ця професія, мені подобається розмови з людьми, мені подобається міняти стереотипи про поліцію. Цей день для мене найважливіший, мабуть, як день народження, навіть краще. Дуже хотіла, щоб мої батьки зараз на мене, дивлячись, гордились мною. На площі перед театром імені Шевченка чимало батьків. Вибір дітей підтримують. Син сьогодні приймає присягу на вірність нашій родині. Мечтав з 6 класу. Мечти осуществляються. У мене син, і мечта була його поступити тут, учитися. За цього я приїхав на присягу. Казанка, Ніколаївська область. Мій син теж дуже мечтав поступити. Поступили. Нравиться дуже, доволен, старається. Донецький університет внутрішніх справ – виш переселенець. З першого дня його підтримує місто. На всіх урочистостях представники влади разом з колективом університету. За кожним із вас закріпляється присяга служити українському народу. І тепер український народ за кожним дієм вас буде розцінювати дії влади. Будуть розцінювати справедливість і виконання законів. Ви обрали важку дорогу, але я бажаю вам закінчити і, як і інші випускники, пишатися тим, що ви навчалися в цьому славетному вищому навчальному закладі. Цьогоріч в нас найбільший за всю історію наборів в Кривому Розі набір курсантів. Для нас це дуже гарний знак того, що ми динамічно розвиваємося на Криворіжській землі, тому що перший набір у 2016 році на весь інститут був 100 осіб. Тепер же тільки Кривий Ріг, як структурний підрозділ університету, має змогу не тільки здійснити набір, а й забезпечити якісний навчальний процес, якісні умови для проживання курсантів та підготовки фахових фахівців. Через 3 роки ці дівчата та хлопці отримують звання лейтенантів та поповнять лави співробітників підрозділів поліції. Валерій Кожухар, Костянтин Сологуб. Цей день.